Вітаю! Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов, і ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Волонтери продовжують допомагати Збройним силам України. Це інженерний автомобіль, путєпрокладчик, задача якого є забезпечення проходження військ, військових бойових машин в тих містах, де дорог просто не существує. У Жовтневій центральній районній лікарні створили нову котельню на альтернативному паливі. Ми уходимо від російського газу і переходимо на свої підсобні, будемо вчити, дрова. У Миколаївському обласному інституту післядипломної педагогічної освіти 75 років. Я вважаю, що інститут післядипломної педагогічної освіти сьогодні визнаний лідер в Україні. 15 січня в Україні оголошено Днем жалоби. Днем жалоби оголошено за усіма загиблими, у тому числі і за загиблими під Волновахою. Про це заявив у середу під час робочої зустрічі з губернаторами президент України Петро Порошенко, передає кореспондент «Укрінформ». Тим часом волонтери продовжують допомагати Збройним силам України. На фронт відправляють теплі речі, харчі та медикаменти. Тим часом миколаївські волонтери взялися відновлювати важку інженерну техніку, яка була виведена з анексованого Криму. Волонтери роботи не бояться. Головне, щоб був інструмент та запасні частини. Зараз ремонтники відновлюють два великих артилерійських тягача на базі Т-64. Це інженерний автомобіль, путєпрокладчик, задача якого є забезпечення проходження військ, військових бойових машин в тих містах, де дорог просто не существує. Ці два техніки були випущені на Харківському заводі ще у 80-х роках. Після повернення з території анексованого Криму російськими окупантами техніка в жалюгідному стані. Але ці машини вкрай потрібні війську зараз на Сході. Сама машина – це комбінація бульдозера, комбінація крана, лебедки. Ну, одним словом, це апарат, який в состоянии виконувати самі різнообразні задачі. Над відновленням техніки працюватимуть 10 волонтерів-ремонтників. На це їм знадобиться принаймні 3 тижні. Потім великі артилерійські тягачі передадуть військово-морським силам України. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми. Зараз у нас в гостях знаходиться Сергій Веремієнко, волонтер, який займається безпосереднім транспортуванням вантажу до пересічних мешканців зони проведення антитерористичної операції та самих військовослужбовців. Я знаю, що ви займаєтесь не лише транспортуванням вантажів, постачанням харчів, провізії, але й визволенням полонених. Розкажіть, як справи складаються із цим? Ну, по освобождению пленных ребят, которые, к сожалению, попали в плен и, как говорится, проживают сейчас весьма нелегкий образ жизни. Там занимается большое количество людей, и эту группу невозможно даже сосчитать. Многих даже мы не знаем и в лицо, и по именам. Бывают даже первоначальные диалоги просто в телефонном режиме знакомства. В данный момент есть майор Нечитайло, которого уже скоро будет как 5 месяцев, не можем забрать домой, не обменять, и никто не может понять суть проблемы. В чем состоит его, и выводят вроде как на обмен, возвращают обратно в СБУ в Донецкой области. Недавно, перед Новым годом, были освобождены ребята, где опять же вот майора Нечитайло вывели из строя обмена, никому опять же не объяснив, по каким причинам. Вот сейчас ждем освобождения этого майора, которого с нетерпением ждут дома. Ви сказали, що навіть не всіх полонених можна опізнати у лице. Скажіть, будь ласка, чи бували випадки, коли намагалися обманути або обдурити, підсунувши, ну так би мовити, качку іншого свого військовослужбовця? Ну такого ні разу, ми не слышали, що було там по фамілії, по перекличці приходив другой чоловік замість конкретного лиця. Такого, слава Богу, ще не було. Я знаю, що незабаром вас очікує ще одна поїздка до зони проведення антитерористичної операції. Що це за поїздка? Що ви плануєте зробити? Ну, за определенный промежуток времени собралась провизия, которую снесли люди мирные наших территорий Николаевской области. Кто мед, кто детские подарки, кто принес ребятам подарки, сделанные руками детей.
Уже оно собралось, и надо доставить его туда, на место дислокации, где находятся ребята. Что-то предназначено для военных ребят, что-то предназначено для мирных жителей. Что-то в детские дома передаем. То есть оно, каждая поездка отличается по-разному от наполнения, ну, объема груза, который везем. Ви сказали, що вас очікують 4 пункти. Напередодні, коли ми з вами спілкувалися, не на камеру. Що це за пункти і чи великий буде вантаж? Ну, сам груз, він буде не таким сильно і об'ємним. Це буде, скоріше всього, в 2-3 автомобілі. 2 мікроавтобуса і 1 легковий автомобіль. Там будуть буржуйки, назначення, звісно, ребятам нашим, які знаходяться на передових. Там буде тепла громадська одежда. Подарки, сделанные руками детей для ребят, все-таки Новый год прошел. Медикаменты там будут, мед, который передали тоже наши жители Николаева. И будут еще там конфеты, вот именно для детей, это в Дебальцево, в детский дом. Я знаю, що нещодавно з'явилася інформація про те, що волонтерам маленькими групами забороняється або навіть рекомендується не потрапляти в зону проведення антитерористичної операції. З чим це пов'язано? Чому такі рекомендації висувають до волонтерів? Ну, в последнее время участились случаи, когда ребята или по неосторожности, или по незнанию попадают под обстрел. К сожалению, есть и 200-е, и 300-е, и в плен попадают. И рекомендуют, чтобы не передвигались маленькими группами, чтобы было как минимум желательно две машины, две единицы. И при выезде или при передвижении, там, естественно, кому ребята доверяют, чтобы сообщали свои места расположения. Куди вони їдуть там, або як вони їдуть, тому що і вправду ситуація дуже накалена там, в тих регіонах. Скажіть, будь ласка, як з вами зв'язатися людям, які хочуть самі допомогти нашим військовослужбовцям або мешканцям Донбасу? Чи можна вам передавати якісь харчі або речі? Даже без проблем, з удовольствием, как бы, сделаем и доставим, то есть примем, доставим. Мы, в принципе, мы всегда на телефонах, потому что в городе бываем периодически в скорости, заехали, отдохнули, приехали, получили там какую-то новую провизию, повезли дальше. В телефонном режиме, кто вот находит наши номера телефонов, нам звонят, мы приезжаем или сами забираем, или подсказываем, куда привезти, и сразу уже отправляемся обратно. Можливо, можна знайти інформацію про вас в мережі інтернету або ще десь? В інтернеті є товариш близький, Русланський, ми в місті їздимо, Руслан Поспєлов, він в Фейсбуці. Мы поездки выставляем, те, что возможные поездки, что можно опубликовать, выставляем в Фейсбуке у него, даем отчеты людям, передаем лично в руки, кому интересно увидеть, каким образом попадает это. И в телефонном режиме так же самое. І останнє питання для тих людей, які очікують своїх рідних тут вдома. Чи можна звертатися до вас для того, щоб ви адресно доставили ту чи іншу посилку? Ну, ми одразу чоловіку, хто к нам обращається, ми тут же розуміємо, в яке направлення, да, в який город або населений пункт треба доставити адресну посилку. Ну, тут же даємо поняття, можемо ми або не можемо. Якщо можемо, то, звісно, забираємо, доставляємо. Навіть якщо вона одна, ми мимо проїжджаємо. Чому б це не зробити? А як часто це трапляється? Бывало уже, даже, в принципе, могу сказать, раз за 10, за что такое, что по одной посылке завозили. Дякую вам. А я нагадую, що у нас в гостях був Сергій Веремієнко, волонтер, який сам займається безпосередньо доставкою вантажу, гуманітарного вантажу до зони проведення антитерористичної операції. А ми продовжуємо. Понад 15% заощаджуватиме відтепер жовтнева центральна районна лікарня на оплаті опалення. Нова котельня на альтернативному паливі сьогодні розпочала свою роботу на території медичного закладу. На виконання постанови Кабінету міністрів України щодо енергозбереження та економії бюджетних коштів обласна влада поставила завдання пошуку альтернативних джерел теплопостачання в умовах обмежених лімітів на газ. Переобладнання системи опалення жовтневої центральної районної лікарні – це вже другий пілотний проєкт переходу на альтернативне паливо на території Миколаївської області. Ми уходимо від російського газу і переходимо на свої підсобні, будемо вважати, дрова. У нас сьогодні є отдельно замкнутый комплекс больницы в Дубках. Ну аж просится, что она должна перейти с газа на это самое, на твердый вид топлива. У нас есть отдельный комплекс в Лесках, аж просится перейти.
Таким образом, мы будем ставить задачу не как администрации, разрезе программы президента и премьер-министра, реализовать программы и максимально запустить котельные на территории города Николаев, перевести их з газа на альтернативний вид топлива. Інвестором і виконавцем робіт у лікарні стало товариство з обмеженою відповідальністю «Укртеплобудінвест». Кошторис склав 2 мільйони 750 тисяч гривень. Районній лікарні, а відповідно й бюджету, реалізація цього проєкту не коштувала жодної гривні. Інвестор взяв всі на себе затрати по ремонту, обладнанню і відповідних робіт. І ще, що не менш важливо, що вартість цього тепла сьогодні на 15% менше, чим ми сьогодні закуповуємо централізовано. Завдяки переходу на тверде паливо протягом опалювального сезону у лікарні планується заощаджувати близько 450 тисяч гривень. Компанія-інвестор бере на себе і обслуговування нового обладнання, і надання послуг теплопостачання медичному закладу. Запевняють, проблем із паливом не виникне. У нас запас місячний лежить на складі завжди, який ми контролюємо. І в чому преимущество котлов, що вони працюють не тільки там, как бы, на дровах, а на всьому альтернативному виді топлива. Это дрова, пеллеты, брикеты топливные, ну, уголь. Ну, уголь как бы сейчас как бы не совсем актуален, но тем не менее, то есть здесь можно любой вид твердого топлива сжигать. Олена Пономарьова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні почали виготовляти біометричні паспорти. Це має стати першим кроком для налагодження безвізового режиму з ЄС. Адже такі документи майже неможливо підробити, а під час проходження співбесіди у консульстві чи митній службі не треба буде окремо збирати медичні довідки та інші відомості. Як справи складаються із виготовленням таких паспортів на Миколаївщині, розбиралася наша знімальна група. Як ми вже розповідали у наших випусках ТНМ, біометричні паспорти спрощують всю систему виїзду громадянина за кордон. Не треба збирати окремі довідки та відомості. Вся інформація вже міститься у цьому документі. Та головна причина запровадження подібної практики – зменшення кількості незаконних мігрантів. Во-первых, это, наверное, все-таки вопрос, который касается безопасности. І защиты від подделки. Для тих, у кого закордонний паспорт старого зразку, слід зауважити, що біометричні паспорти на заміну виготовляти не доведеться. Згідно закону України, такі паспорти не є обов'язковими. Срок дії паспортів, виданих до 1 января 2015 року, складає той срок, який вказаний в паспорті, до істечення сроку цього дії. Тобто, паспорт видається і видавався, і буде видаватися на 10 років, основна маса паспортів, крім тих паспортів, які видаються дітям до 16 років. От, тобто, якщо він видан паспорт в 2014 році в декабрі місяці, то, відповідно, 10 років можна їм користуватися. Співробітники міграційної служби впевнені, такі паспорти покликані спростити життя громадян. Адже для його виготовлення при собі потрібно мати лише посвідчення особи та ідентифікаційний код. Нужно было принести анкету там заверенную где-то в жилищном органе или по месту работы, потом там чуть ли не трудовую книжку, паспорт, фотографии, там массу документов различных. Сейчас только один паспорт фактически. Уже мы приходим к тому, что наличие самого заявителя и его паспорта. Вот самый такой исчерпывающий перечень, который на сегодняшний день есть. Більш детально про біометричні паспорти громадянина України для виїзду за кордон ви дізнаєтесь у черговому випуску інформаційно-аналітичного щотижневика «Крапки над І». Денис Іванов, Олександр Попов, ТНМ. До вихованців Миколаївського спецінтернату номер 3 завітав Святий Миколай, який подарунками привітав дітей зі Старим Новим Роком. До акції підключились і волонтери. Завдяки їх зусиллям відтепер у закладі діятиме гурток бісероплетіння. Матеріали для нього передали вчителям загальноосвітньої спеціальної школи. Актори молодіжного театру «Стук» підготували для дітлахів розважальну програму із конкурсами, піснями і танцями. На
Найбільш затято малі змагалися на швидкість і спритність. Переможених не було. За участь у програмі подарунки отримували всі. Не меншу зацікавленість викликали конкурси, підготовлені козацькою громадою Миколаєва. А потім усі дружньо покликали Святого Миколая, який роздав подарунки і дізнався про усі дитячі мрії вихованців спецшколи. У житті це Павло Деменський, він підприємець. Святим Миколаєм за сумісництвом став не так давно, але вже добре вжився у роль. Просто позвали меня на поздравить детей. Я с удовольствием вызвался. Після розважальної програми діти власноруч мали зробити дерево добра. До справи підійшли творчо. Беру конфетку, прив'язую до дерева. Делаю бантик, щоб було красиво все. Своими маленькими ручками, чтобы они сотворили дерево счастья, дерево добра, да, взаимопомощь друг другу. Я бы не сказала, что я мастер, но я постараюсь каждому из этого ребенка, из этих детей подарить маленький кусочек своего добра, чтобы он это ощутил. Школа-інтернат номер 3 заснована у 1962 році. У ній виховуються діти як з Миколаєва, так і з усієї області. Це малеча з багатодітних, малозабезпечених родин, сироти і діти з незначним відставанням у розвитку. На сьогодні у закладі проживають і навчаються 97 вихованців. Волонтери привозять концерти, солодощі, все необхідне, канцелярську, допомагають хто як чим може нас. Нас також ми, школа, у нас виховні години, заходи проводяться для дітей, щоб їм було весело. Також вони на вихідні можуть ходити до мультиплексу, музеї, зоопарки, все для них організовується тут безкоштовно все. Закладу постійно надають допомогу волонтери і громадські організації, а також місцеві підприємці. І це свято стало можливим завдяки підтримці Всеукраїнського центру волонтерів, комунальному підприємству «Миколаїв Комунтранс», а також громадським діячам і акторам російського театру. Наталія Якубсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський обласний краєзнавчий музей «Шукає козу» про початок незвичайного конкурсу музей оголосив на своїй сторінці у Фейсбук. Для участі необхідно зробити селфі з трьома експонатами із символом 2015 року. Учасникам треба відвідати музей, знайти експонат із символом року, зробити селфі на його фоні та прислати фото на сторінку музея у Фейсбук чи ВКонтакті. Той, чий селфі найбільш сподобається користувачам мереж, отримає подарунок від музею. Тривають новорічні свята, а значить, продовжуємо вітати своїх близьких. Зараз це робиться з допомогою телефону або смс-ки у соцмережах. Проте ми вирішили згадати перевірений спосіб – новорічну листівку. А почалася історія в стародавньому Китаї, де вже 2000 років тому перший день Нового року було прийнято вітати картками червоного кольору тих, кого не побачив на святі. Напередодні свята господар будинку вішав на двері мішечок спеціально для цих карток з написом «Вибачте мене за те, що особисто прийняти не зможу». Однак традиція обмінюватися новорічними листівками з'явилася значно пізніше в Англії. Напередодні Нового року сер Генрі Коул звернувся до свого друга Джона Герслі з проханням намалювати щонебе цікаве з новорічною тематикою. З цього ескізу в Лондоні була надрукована перша партія новорічних листівок накладом 1000 примірників. Після революції новорічна листівка на деякий час припинила своє існування, бо стала символом усього буржуазного, непотрібного радянській людині. Після відновлення новорічної традиції на листівках в обов'язковому порядку малювали кремлівські зірки. Цим підкреслювали, що прихід Нового року знаменується боєм курантів, а не дзвоном церковних дзвонів. Але особливу роль новорічна листівка зіграла під час Великої вітчизняної війни, коли вона, власне, і повернулася після кількох десятиліть заборон. Тільки це були непрості новорічні листівки з побажанням щастя. Новорічний привіт героям-захисникам батьківщини. Таким було новорічне привітання того часу. Листівки повоєнної пори зачіпали найпотаємніші струни душі, яка звикла до нестатків і жахів війни. Тому неважливо, що було на ній зображено. У людини, яка брала її в руки, народжилося відчуття свята, дитинства і дива.
Новорічна листівка стає засобом пропаганди. Під час освоєння космосу Дід Мороз не їхав на трійці, а летів на літаку або ракеті. Під час сухого закону зникли всі листівки з будь-якими келихами. Поступово додаються нові стилі, способи оформлення новорічних листівок. З'являються об'ємні, музичні. Вони не тільки випускаються в друкарнях, видавництвах, але й робляться вручну, доповнюються різним декором. І хоч у поштових скриньках листівок суттєво поменшало, проте ми й досі з нетерпінням перевіряємо їх в очікуванні аркуша картону з щирими словами побажань. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, ТНМ. Художник Олександр Чернеченко із Сум став відкриттям для Миколаєва. Втім, і сам художник тільки-но відкрив для себе наше місто. Його персональна виставка відкрилася в галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Сьогодні в Миколаєві понад 80 картин Олександра Чередниченка, а у цій виставковій залі – 43. Решта у колекціонера і мецената Вадима Юрлова, який, до речі, вже не вперше привозить до нашого міста цікавих і яскравих художників з інших регіонів України. Олександр Чередниченко – не виключення. Художник живе і працює на Сумщині. Протягом 8 років очолював Сумську обласну організацію Національної спілки художників України, відзначений грамотами президента і Міністерства культури. Олександр Миколаєвич є учасником багатьох виставок. Його картини сьогодні є в багатьох музеях України, сусідніх країн, в приватних колекціях по всьому світу. Ця експозиція представляє творчість Олександра Чередниченка надзвичайно скромно. Майстер чимало працює і надихає його саме життя. Якийсь поштовх для цих робіт, звичайно, це я вже беру з якихось там етюдів, якісь там фрагменти якісь з того чи іншого етюда, і це все сумую, і виходить така робота. А то, що планірно, ну, як для мене, да, як на мене, це ж не знаєш, це аксіома якась, да, як на мене, от, що якщо художник, чим частіше він пише з натури, тим багатше у нього палітра. В картинах Олександра Чередниченка живе душа, безмежна і щедра, і відповідна його творчість знаходить відгук в серцях глядачів. Любу роботу треба душею писати, розумієте? Оце поняття треба, як можна сказати, писати треба, от починати роботу треба просто душею. Коли вже робота закладена, от тоді пішов вже аналіз. А коли людина стоїть і починає зразу, і а що ж далі, все, роботи не буде. Треба ото все, оце всю емоції зразу закласти хост, полотно все, а далі вже аналізувати. Це підкреслили на вернісажі ректор Чорноморського державного університету імені Петра Могили Леонід Клименко, колекціонер і меценат Вадим Юрлов, художник Дмитро Артим. Це зрозуміє, відчує кожен, хто побачить картини Олександра Чередниченка. Інга Хоржевська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. З вірою в майбутнє. Під такою назвою в обласному будинку художньої творчості відбувся урочистий захід з нагоди 75-річчя Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Як вітали працівників, бачила наша знімальна група. За 75 років свого існування даний навчальний заклад пройшов значний історичний шлях. Це і зміна назви, і поява нових структурних підрозділів, існування у двох державах – Радянському Союзі та Україні. Сьогодні Миколаївський інститут післядипломної педагогічної освіти – це живий організм, багатофункціональний, мислячий, доволі динамічний та креативний. Його головна мета – підвищення професійної компетентності педагога. Щороку близько 5 тисяч педагогічних і керівних кадрів області проходять тут курси підвищення кваліфікації. За ці 75 років пройшло майже 4 тисячі працівників, які працювали в інституті післядипломної освіти. То можна рахувати, скільки підвищили кваліфікацію, скільки пройшли через наші конференції, семінари, методичні активи вчителів. Я навіть не спроможна, ніхто не спроможний підрахувати за ці роки. За останніх 5 років значно зріс науковий потенціал інституту. Навчальний процес на курсах підвищення кваліфікації здійснюють 8 старших викладачів, 19 кандидатів наук, 16 доцентів, 3 професори. Події, що відбуваються в навчальному закладі, курси, масові заходи з педагогами, учнями, навіть робочі наради є віддзеркаленням змін Україні. Сьогодні не просто подія, подія неординарна, тому що мова йде про заклад, який все життя готує вчителів.
Я думаю, що це аксіома. Вчителі – це діти, які залишились на все життя у школі. А я додам, що це ще і люди, які на все життя пов'язали свою долю із вищим навчальним закладом, який все життя вчить їх. Я вважаю, що інститут післядипломної педагогічної освіти сьогодні визнаний лідер в Україні. Він стає ініціатором дуже багатьох освітянських проєктів. До речі, завдяки викладачам інституту слухачі курсів мали змогу дізнатись про різні освітні новинки. В інституті усовершенствування учителів отработала 22 роки. Очень любила свою роботу, очень любила проводить курси, читать лекции, ездить в командировки. Если я видела что-то очень интересное и полезное для детей, я хотела, чтобы это знали все. У ході урочистостей кращих працівників було відзначено нагородами та подяками. Ганна Стаднік, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. А продовжить ефір прогноз погоди. Нехай щастить!